Обливатися холодною водою п'ятикласники загальноосвітньої школи номер 14 розпочали навесні. Це корисно для організму та захищає від хвороб, каже 10-річна Дар'я Біньковська. Відчуття чудові, тому що коли ти загартовуєшся, ти зміцнюєш своє здоров'я і менше шансів захворіти. Я планую загартовуватись в майбутньому. Взимку школярі загартовувалися, обтираючи снігом, розповідає п'ятикласник Богдан Качук. Додає, батьки ідею підтримали та одразу дали дозвіл. Мені подобається, бо це корисно, це прикольно, емоції сильно і чувство, як я змінюю здоров'я. Ми недавно тільки почали, раніше снігом протиралися, а от зараз водою, бо снігу вже нема. Ініціатором загартовування став учитель фізкультури Віталій Костомаха. Ідею запозичив, переглядаючи закордонні сюжети. Як класний керівник вирішив спробувати це на своїх учнях, розповідає директор школи Наталія Широка. На батьківських зборах розказав батькам, що міг би займатися оздоровленням із своїми п'ятикласниками. Батьки підтримали цю ініціативу, написали згоди, що вони погоджуються, що Віталій Іванович буде з дітьми займатися оздоровленням, загартовуванням. 20 з 28 учнів класу загартовуються на уроках фізкультури. Перед обливанням дітей запитують про самопочуття, згодом вони роблять розминку та виходять на вулицю, де стоять відра з водою, каже Віталій Костомаха. Спочатку ми виходимо на 20 секунд і з кожним днем ми збільшуємо час на свіжому повітрі. Ми розпочинали спочатку з розтирання, з рук, шиї, потім поступово переходили до обтирання всього тіла. На весні, ближче до літа, ми плануємо вже працювати з повністю обливанням всього тіла. Починати загартовуватися потрібно поступово, відповідно до віку дитини. Має бути комплексний підхід, каже заступник головного лікаря з охорони дитинства та материнства міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич. Це має бути режим відпочинку і праці, це має бути певний віковий режим. Також це має бути збалансоване харчування. Таке загартування повинно починатися з відвідування лікаря. Тобто тільки лікар може оцінити функціональний стан організму дитини і сприйнятливість до загартування. З наступного навчального року у школі планують долучити до загартовування паралельні класи з погодженням батьків. Вони звернулися до директора з відповідним проханням. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.